У мене засліплене трохи око обручкою на пальці. Я ніколи не думала, що я вийду заміж за іноземця. Рекорд названня нареченої, яка найдовше відповідає так. Він просто, він вистить так. А як жити в новоствореній родині з країн, в обох іде війна? Так, скажи мені щось. Ти в 17-му році почала, в 22-му отримала омріяне, коли я прийшла завойовувати твою країну. Я писала Потапу, Монатіку, Нікітіну. Тебе не взяв Міладзе. Сказав, що ну, вона дуже юна, вона дуже чиста. Ти поїхала до Ізраїлю, де потрапила на початок війни. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Далі, ближче, далі. Ми у Львові з тобою побачилися. Ти в кожному слові зривалася на сльози. Ридала годин 7. Я себе відчувала ущербно. Це все лікується, лише не запускається, якщо боїшся. Що я не можу пробачити батькові? Зараз буду плакати. Всім привіт, я Маша Єфросиніна, і в мене дві радості. По-перше, я знов пишу екзамен на відвертість. Червоні серденька знов увійшли в чат. А це завжди відбувається, коли в мене людина, яка вперше потрапляє на інтерв'ю і з якою я хочу вас познайомити, ну, можна так сказати, від А до Я. І це Настя Кола. Привіт. Привіт, Маша. Чого нервуємось? Я не знаю, бо перше так багато світла і таке величезне інтерв'ю я даю. От, справді, в своєму житті, тому я трошки нервую. Не нервую, тому що я щось не те зроблю, а от просто, ну, просто нервую. Це нормально. Так, бо я нервую за щось постійно. Ага. Типу, це моя місія. Нервувати. Ну, ми не так швидко домовилися. В нас завжди не співпадали графіки, завжди якась халепа траплялася. Так. Нам постійно, ну, не те, щоб, ну, просто не вдавалося зустрітися. Ти віриш в якісь знаки? Може, це так треба було, може, то і не треба. Я не думаю, що це так треба було, просто не виходило. Я насправді дуже хотіла. А потім, в якийсь момент, коли ми вже домовились, пам'ятаєш, в мене трошки була дуже сильна перевтома вже, і я розуміла, що мені треба час для себе, трошки на відпочинок, щоб я відновилась, і тоді вже з новими більш-менш силами прийти на інтерв'ю, на яке я дуже хотіла. Я пам'ятаю цю нашу зустріч, в так. Тебе був дуже втомлений погляд, ти була бліда. Ми у Львові з тобою побачилися, і ти в кожному слові зривалася просто на сльози, в тебе була страшенна перевтома. Так. Але за 15 хвилин, як ми з тобою поговорили про це, ти вийшла на сцену великого заходу, зібрала знов купу людей і відпрацювала. Я потім дивилася на твою сторіс, ти поперлася в натовп. Як завжди. Знов там щось. І звідки бралися тоді сили? Ну, бо ти падала з ніг, коли ми розмовляли. Я не можу це вам пояснити, людоньки добрі. Це якась... Перші, якщо я дуже втомлена, перші 2-3 пісні мені дійсно складно. Я розумію, що я така вимкнена. Але потім я бачу людей, я бачу їх очі, я бачу, що їм потрібно ось це все, що я роблю зараз. Тобто це не просто я вийшла і щось там, щось роблю, аби робити. Я відчуваю дійсно, починаючи там з 3-4 пісні, що в нас є енергетичний класний зв'язок, що люди дивляться, що щось вони для себе бачать, або вже чують, тому що я дуже багато розмовляю між своїми піснями, інколи навіть занадто, що я виглядаю як стендапер якийсь. Я дуже цього хотіла, я дуже про це мріяла. І просто за ці 1.5 роки в мене не існувало, мабуть, слова «ні». Тобто, поняла, це як от ти дуже хотів, і тут в тебе щось виходить, і ти хочеш всього. Хотів чого? Допомагати, тут бути, тут поїхати, тут виступити, тут щось зняти. Тобто, насичити своє життя ось цим всім прекрасним, про що я так давно мріяла. Це називається популярність така шалена. Мабуть. Плюс... допомагати, ось це все робити. Я прям дуже-дуже хочу бути корисною. Типу не робити, аби щось, якісь
бембелем. Типу, а у мене аж занадто в якийсь момент я почала віддавати більше, ніж брати. Я постійно кажу, що треба віддавати, а брати якось так я забувала. І от, мабуть, через те, що я не вмію казати «ні», через те, що я багато, мені треба цьому навчитися, я на кожному концерті віддаю просто «Маша, все, що в мене є». І це моя проблема, бо я потім приходжу в гримерну, і мені так погано. Я отака от просто сиджу, і звідси з'являється злість там, на наступний день, якісь втоми, якісь зриви. Ну це вже, я достатньо добра людина, але я почала помічати там 3 місяці тому, 4, що я почала прям хамити, щось казати. Ну, не сильно, але почала. І це мене дуже засмучувало. Я хотіла це виправити. І треба навчитися контролювати оцей свій енергетичний ресурс, бо в кожної людини він, ну, є якийсь, да, даний, а я його просто, знаєш, от як не жаліючи, ніби я завтра помру, типу, я просто така розкидаю його. До речі, у мене на одному концерті було враження, що я зараз помру. А це що таке було? Це от перевтома була. Погано стало? Так. Закружилася голова? Так. Там було все. Що? Я не могла встати, у мене була панічна атака, мені було погано. Типа я не розуміла, що мені з цим робити. Коротше, вже психоз такий, поняла? Почався через перевтому. Тобто, коли ти дійсно не відпочиваєш, мабуть, навіть більше ментально, бо я ще постійно щось читаю, у мене купа чатів. І я дуже емпатична людина, я все це на себе натягую, когось це, я вже уявляю, як це боляче батькам, як це боляче дітям. У мене оце все тупо. Та ти билася, здається, там щось якийсь був хейт на мене, ти билася і в мене в коментарях. Мені люди пишуть, ти бачиш там кола за тебе шашкою розмахує. Я кажу, я не очікувала від цієї дівчини, що вона так вступиться. Друзі, окрім затишку неймовірної стильної студії, ми маємо в КВЦ Парковий ще й безпеку, тому що тут дуже безпечне укриття, і тут є генератори, тому в нас постійно є електроенергія, нам тепло, є Wi-Fi. Це, власне, ми тут пишемо не так часто, тому у вас є змога робити в цій великій залі та у всьому КВЦ Парковому, на всіх локаціях свої заходи, зустрічі, зйомки, конференції, концерти. Життя продовжується, незважаючи на те, що ми входимо в холодну і темну зиму. Але ми її пережили, переживемо і цю. Ти тоді обіцяла поїхати відпочити. І наскільки так, я зрозуміла, ти поїхала, але до Ізраїлю. Де? Просто одразу потрапила на початок війни. Так. Я приїхала. Я ходила кожен день на море. А чому в Ізраїль? Тому що там живе моя близька людина. Ага, ти поїхала туди до свого коханого. Давай вже просто будемо одразу речі своїми іменами. Так. А він живе в Ізраїлі. Так. Ти поїхала до нього і мріяла розчинитися в релаксі, так, в любові, так, і в житті для себе. Так. Скільки вам вдалося так провести часу? Він дуже багато працює, я його майже не бачу, коли він там. І це не просто мій хлопець, це мій чоловік. Ми одружилися, просто про це ніхто не знає. Не знав до цього моменту. От. Бо в мене засліплене трохи око обручкою на пальці. Я так, воно мене сіпає, я, ну, ледь втримую себе, але ж це вражає. Ну так, він багато працює, це видно. Це дуже красиво. Дякую. Боже, це дуже красиво. Дякую. І ти поїхала вже в якості дружини? Боже, в мене тепер стільки питань, коли ви одружилися, а що сталося, а що в Ізраїлі? А, Боже! Вмостимося зручніше. А з чого тепер почати? Добре, давай Ізраїль, а потім відмотаємо. Ти їдеш в Ізраїль. Я приїхала відпочити. Я завжди, коли туди приїжджала, це було небагато часу. Тобто там раз в місяць або два, або один раз на 2 місяці. Більше не мене не виходило, на жаль, через графік. І я навіть там не відпочивала, тобто я не встигала інколи на море піти, нічого. Тобто я постійно все одно в телефоні, бо в мене кожен місяць реліз, і там, ну, багато ще всього.
ми кудись просто женемо коней, просто на стабуну такий от просто летить, та? От, і я приїхала в цей раз. Я сказала, що ми вимикаємо телефони, всі чати, я відпочиваю. Ну, бо вже була критична реально така історія. Типу, я розуміла, що в мене трошки починається як вигорання. Uh-huh. І я, купила собі масла до тери. Я оце все нюхала. Uh-huh. Я почала медитувати. Я там поговорила з однією людиною, з другою людиною. Пішла на йогу, пішла на медитацію з чашами. Потім я попросила цю жінку приїхати до мене в парк зранку. Вона з цими чашами бігає. Uh-huh. Мене це там штук 40. Стояла на цвяхах вперше в житті. Тобто, поняла, я розуміла, що в мене є 10 днів, повний. І мені uh-huh. треба зробити максимум, щоб я встигла налагодити свій емоційний стан. І от на передостанній день просто починається війна. Починається приблизно так. Ми лежимо, і починається сирена. А типу, там, коли сирена, от там обстріл, та, і він від початку до кінця йде, супроводжується сиреною. Тобто воно може годину звучати, там дві, там 10 хвилин. Тобто, поки є небезпека, та, воно гудить. Так. Тобто не вже так, як в нас. Цей звук, він, типу, ну. Це ж можна шкіру з себе зняти. Що добре, воно гудить. Гудить. Ти і розумієш, що це? Я розумію, що це. Я вже чула ці тривоги. Там просто були обстріли, але так, щоб захід на територію терористів такого не було. Угу. І ми лежимо, типу, мені Слава каже, та ні, типу, нема нічого, ніяких новинах, все добре, це якась помилка. І вже потім зрозуміло було, що це було несподіване таке вторгнення, що вони вирізали просто купу людей, вони просто бігли, в них було як сафарі, вони просто вирізали і стріляли отак от всіх, кого бачили, типу, на своєму шляху. Кадри, ну, там, це таке саме, що ми, про що ми розмовляємо. Ну, типу, все те саме. Війну. От. В іншій країні це страшніше. І, ну, чесно, вони як скажений крок з розуму просто посходили. Вони по 100, по 200, по 500 ракет зараз хірячать просто. Просто звикнути до цього не можна. Не можна. І я почала дуже сильно нервувати. Весь цей мій ретрит пішов до сраки. І я просто почала дійсно дуже нервувати. Але не вибухи були? Вибухи, звісно, теж все, так? Багато, причому дуже, дуже багато їх. Тобто прям пум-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 пум. Така історія. Вона там далі, ближче, далі, ближче. І що, в мене був концерт у Лондоні. Я мала виїжджати. І я виїхала через Бен-Гуріон. Mm-hmm. Це в Тель-Авіві аеропорт. Так, да, аеропорт продовжував працювати. Так. А ти розумієш, що навколо країни, які вороги? Так. Да. Це ти або по морю пливеш, та, на лодці треба да. собі купити, або ти взлітаєш. Ну, це треш. Так, а там може бути ракета. Чого в нас позакривали всі аеропорти? Бо це може бути ракета. Так. Але в чому прикол? Там, типу, воно прямо біля моря. І коли ти взлітаєш, то ти вже, от там, наприклад, хвилини дві, і ти вже не в зоні. Типу, вони не зможуть, типу, дотягнутися. І, ну, я так розумію, що це єдиний вихід, в принципі, вилетіти з країни. Аеропорт, мабуть, що просто присів від кількості людей. Ну, багато було. Неможливо було купити квитки. Продавалися квитки тільки на ізраїльські авіалінії, бо всі інші відмінили. Відмінився мій рейс. Я купила за там більше кошти квиток, полетіла до Лондона. І, до речі, перед вилітом прям була тривога. Всі побігли в туалет. Причому немає сховища, типу, поняла, в аеропорту. Всі біжуть. Біжать просто в туалет. Ну, так от понабувалися в цій кабінці. А я просто так стала, ну, знаєш, з України вже видно, що людинка з України, яка просто стала в проході. Так постояла, думаю, так, ну. І смішно, вже. І лячно. Ну, так, і все, я вилетіла. Типу, просто мені десь я бачила в твоїх інтерв'ю, що ти панічно боїшся обстрілів. Так. Тобто це називалося тобою чи не найбільша причина того, що ти мусиш мігрувати між трьома країнами. Мамою, там, мамою, яка в Іспанії живе, Україною, тепер я розумію, так, Ізраїлем. Так. Бо ти
ну, панічно боїшся, в тебе ну, фізична непереносимість цих вибухів і сирен. І ти потрапляєш в Ізраїль. Про що ти подумала от в ці миті, коли ну, точно кожна людина ну, ну, там, скаже собі, ну, принаймні багато українців, хто були тоді в Ізраїлі, писали серйозно, а особливо переселенці, хто приїхав туди, тікав від війни, та, це взагалі дітей треш. Вивозив. Про що думала ти? Твої перші думки? Я дуже дослухаюся до чоловіка. Він насправді дуже розумний. І якось мені було спокійно, а потім було... А що він казав? Що все буде добре. Що все буде добре, що, типу... Але в той момент я бачила... Він мене намагався заспокоїти, але я бачила, яке це горе. Для нього, як і для кожного єврея, це просто було горе в його очах. І він, типу, намагався якось це сховати переді мною. Він став занадто спокійним. Мене це дуже лякало. І я так трошки цей. Але я потім зрозуміла, що це його такий захисний метод. Та, він переживає, він не хоче, щоб я це бачила. Він намагається, він не знає, що робити. Типу, що тут зараз... Бо в нього ну, там і батьки, і діти, і типу, ну, він просто типу, такий. От, і що? Всі ці два дні я нервувала, я не знала, чи зможу я вилетіти чи ні. Але він був спокійний. І, мабуть, він мене от якось так заспокоїв. Я кажу, так, скажи мені щось! І типу, він там щось мені казав, і я така, ага, просто заспокоїв. Супер, так, ну все. От. Ви бачились з тих пір, як ти вилетіла до Лондону? Так, він приїжджав до мене на голос. Варшаву? Як ти одразу змінюєшся? Тобто ви бачились десь добу, так. Дві добу? Так. Ну, перемоточка. Наскільки ми перемотуємося тому, коли він з'явився в твоєму житті? Слава, я так розумію, так? Да? Його звати Слава. Ми познайомилися в Ізраїлі на черговому моєму благодійному концерті на ну, як залаштунки, можна так сказати. Коли? Влітку. Цього року? Ні, того. Того року? Так. Да. В кінці літа. Тобто під час війни? Так. І під час війни. Того, як я мої пісні починали ставати потрібними українцям. Тобто, вау. Отак якось все відбулося. А я ніколи не думала, що я вийду заміж за іноземця. Це взагалі для мене, ну, я ніколи не шукала ніякого іноземця. Я вийшла, вибачте, просто, ну, там був, типу, переліт, у мене отакі от коленки витягнуті, отака от просто кепочка. Я ридаю весь день просто, ну, я нічого не хочу. Я не чекала зовсім цієї зустрічі. Ридаєш через події, що так, через війну. Постійно. У мене був треш. Я не могла собі каву дозволити купити у мами. Я ходила в одному і тому самому, як бомжара, по цьому Більбао. Мама вже підходила, казала, ну, Настя, ну... А чому так ставалося? Перебігся, бо ну, мені було байдуже. Я наряджалася, ну, наряджалася, це, типу, дуже гучно сказано, тільки для оцих відосів, які я знімала. Угу. Мені було абсолютно байдуже, як я виглядаю. Яке в мене волосся, бо я пішла пофарбувалася в Більбао. Мені отакі от просто дві полоски тут нарядили. І мене це зовсім не парило. Я собі спокійно просто ходила вже там далі. Я їсти не хотіла. Мені було дуже погано. Прям оця моя емпатія знову спрацювала, що я просто брала кожну історію. Я просто не могла повірити, що таке зло взагалі існує в цьому світі, бо моя мама мене виховувала, якось захищала від цього такого світу, такого буремного і дуже страшнючого. І для мене кожне звірство було просто жахливим. Просто прям, ну, я не розуміла, як таке взагалі може бути, і мій світ просто
перевернувся. І через саме цей великий біль, який був всередині мене, я почала писати пісні. Тому я дуже вдячна за цей період, бо як ні, звісно, для цього треба було мати якісь підґрунтя і мати досвід, як писати пісні, як їх створювати, вчитися. Але саме цей поштовх такої душевності, вкладання своїх думок правильно в тексти, бо це маленькі рядки, в них треба сказати багато інфи, і ти, ну, типу, це складно було для мене дуже, я вчилася цьому багато років. І от щось відкрилося, я не знаю, відкрився якийсь шлюз через цю біль, і щось почало виливатися. І через цей біль я прийняла себе як жінку, як співачку, як музиканта. Я перестала сумніватися і перестала боятися. Типу, і оце все паралельно, і ця зустріч зі Славою. Він прийшов з влаштунки до вас? Ні, він, типу, один був з організаторів цього заходу, та, і ми познайомилися. Взагалі, ну, так не спілкувалися, просто, типу, ну, там, він сьогодні старший за тебе? Так, на 13 років. Так. Типу, там сьогодні побачили, завтра побачились, я як срака, отака, там, цей ти він щось якось відчула, можливо, якось трохи. Так, я відчула одразу, ми прийшли там на один вечір, і там, типу, він нас запросив, ну, не він, там багато людей, типу, запросили, ми сиділи з моєю Полінкою, я ридала весь вечір, а він там щось, там, то водичку, то щось там. І от якось я відчула, що це дуже добра людина, що він має якусь таку теплоту, якої я не відчувала ніколи, мабуть. От. І ми бачились на наступний день, але ми не спілкувалися. У нас не було такого, що ми там кудись пішли, посиділи. Тобто це було таке якесь Полтава вилазить. Тупо, знаєш, так от просто вербальне таке якесь спілкування просто. А в останній вечір ми сиділи навпроти одне одного і так просто дивилися. Це було як в фільмі, типу, мовчки. Я розуміла, що я завтра їду. Я розуміла, що ми більше не побачимося. Він, походу, падло, розумів, що ми побачимося. Тому не так дивився плачевно, як я. Бо я прям просто сльозки отут, все вже. Так, такий стан. Так, зачепив. От так. Тому що ми потанцювали один танець повільний. Ну, такий, типу. От. І я відчула, типу, дуже сильне тепло. Всі були шоковані, бо, типу, Слава, він, ну, там, дуже такий сам по собі, ніхто йому не потрібен. От. Я це ж їду в літаку. Ні, грустно. От. Але ми почали спілкуватися. Одразу, як я прилетіла, він мені написав, типу, як справи. І все, ми почали спілкуватися. І потім пройшло десь місяць або 3 тижні. І він каже, я хочу, щоб ми побачились знову. Приїжджай до мене. Типу, я тобі зніму тут в готель, все. Типу, сходимо на вечерю. Якщо тобі сподобається, ти поїдеш той самий день. І я не поїхала? Ну, я, звісно, ні, я просто кажу, та ну що це, я поїду до якогось чоловіка. І мама ж поруч. Ну, типу, я в балетній школі навчалась. Ну, типу, я, типу, ну. Це важливий фактор. Ну, типу, що це дуже важливий фактор. Ну, прийду до мене на вечерю, типу, я така. А я в балетній школі навчалась, йопта, як я поїду? Ну, типу, я така. Ще якийсь зв'язок. Це нагли, наглючий якийсь. Коротше, і мама ж все чує. Така. Так, мене треба знати, що моя мама. Так, якщо ти не поїдеш, ти будеш повна дура. Ти мене поняла, іди збирай речі. Хороша мама, розумна жінка. Я, типу, це вперше якийсь такий просто на мене давила, типу, реально. Я кажу, мама, я, типу, я сама прийму це рішення, не треба. Вона прям давить на мене, типу. Ну що, ти зібралася? Я кажу, ще ні. Ти будеш повна дура, якщо ти не пи. Ну, будеш повна дура. Ну, мама. Я більше нічого не буду казати. І вона оце раз по 7, знаєш, на день. А оці 3 місяці ти кажеш, що от ви переписувалися. Твій стан, він покращився? Ти сказала, що ти завжди плакала, так, не доглядала так, за дуже собою. Щось все-таки включилося. Навіть плаття купила. Купила плаття. Коли поїхала до нього. Так, зайшла в кос, купила собі таке шовкове. Тобто трошки розвиднілося. Так. От, і що? І ти я поїхала? Поїхала, так. Страшно було? Дуже. Коротше, перелякана, я до останнього не виходила. А чого боялася більше? Ну, він доросліший за мене.
я просто лечу в іншу країну, ніколи собі такого не дозволяла. Ну, що це таке? Сяду, поїду до якогось. Ну, звісно, ми там спілкувалися, я вже його знаю, але. Ну, ви спілкувалися кілька днів. Ні, ну в переписці ж ми потім довго. І, типу, ну просто нервувала. Я розумію, ти що. Приляк був. От, але я вийшла, я побачила його, що він стояв з таким ведмедиком, таким дебільним максимально. Таким, він в аеропорту його купив. Таке щось. І він стояв, типу, не чекав. І все. І ми просто обійнялися, і я відчула, що все буде добре. Так. Якось так. І відтоді ти літала до нього? Так. Або він до мене. В Україну? І в Україну також. Приїжджав в Україну. Так. Він був на моєму першому сольному концерті в Києві, на який ви не змогли прийти, Марія. Все записано, я так дивлюся. Жартую. Я просто дуже хотіла, щоб ви прийшли. Я шкодую більше, ніж ти. Бо в тебе був сольник, солдаут і купа людей, а навіть два сольники були, два відповідні поспіль, то я шкодую, тому що я тобі єдине можу, я тобі це писала в своє виправдання, та, що твої знаю. Пісні були рятівними для мене. І є, і залишаються, і я, ну, власне, дуже давно хотіла з тобою інтерв'ю. Але моє життя, знаєш, так складається не романтично останні півтора роки. У мене вся моя родина, яка була прекрасною, цільною, вона якось вся зараз розкидана. Угу. Я живу сама, живу від поїздок до чоловіка, до Сашка в Варшаву, до чоловіка. Саша в Варшаві? Саша з мамою в Варшаві, бо він теж боїться. Я чому так допитуюся, що в Сашка непереносимість гучних звуків. І ми маємо, ну, скажімо так, його тримати подалі від того всього. Та ні, це жах. Нануська навчається в університеті, вся моя робота в Україні, і собака в нас померла. От всі ми так жили в п'ятьох, і все з цією клятою війною розвалилося. І дуже багато чого я не встигаю і не можу, навіть коли я пообіцяю людям виконати, бо я можу бути тут сьогодні, а завтра вже не тут. Вибач мені, будь ласка. Ні, я все чекаю добре, я пожартувала. На твій концерт. Я ще запрошу і не раз. Я і сама прийду на обидва концерти. Мене Сашко тебе дуже любить. Ти нас завжди в машині граєш і співаєш. Ми тебе дійсно дуже любимо. Дякую вам. Тому мені твоя довіра сьогодні вкрай важлива. І він приїжджав на концерт. Так. І не на один. Коли він освідчився тобі? Ой, так. Ну, це було зараз. В цьому році. Поняла, так? Я взагалі. Нормально. Коротше, десь там на початку, ну там може 2 місяці. На початку. Ну, коротше, навесні. В цьому році. В цьому році? В цьому році. На початку. Я ще була, типу, холодно. Але ми були в Ізраїлі. І, значить, максимально дивна поведінка. І він мені каже, пішли повечеряємо. Там передаємося, Яфі, я така. Ну, вже в коханні зізнавалися один одному. Так. Вже кохання, вже прям стосунки, правильно? Так, так. Коротше, і, типу, пішли прогуляємося Пефа, а він дуже багато працює, і, типу, ну, це дуже рідко, коли ми гуляємо десь. У нього бізнес? У нього там, да, багато всього. От, і, коротше, він... Але до шоу-бізнесу він не має ніякого застосунку. Він допомагає людям, але він не займається шоу-бізнесом. От. Коротше, і що? І ми йдемо, я його хочу обійняти, а він морозиться. І такий, дивись, який гарний пейзаж. А тут якась, і ми доходимо просто страхіття, якась така велика клітка. Там летучі миші живуть, вонь просто страшна. Він каже, диви, як гарно, тут бачиш таке місце, тут живуть летучі миші. Я просто стою, в мене вже просто сіпається око, кажу, пішли далі. Хочу його знову обійняти, а він тіряється від мене. Я думаю, блін, ти що? Ну, що таке? Я вже думаю, боже, ну може людина втомилась. Не буду займати його, кажу, що на роботі, там цей, він там каже, та щось там сталося, дуже все погано. Зараз я відійду, мені треба поговорити. Я така, ну окей, типу, іди. Я ото сижу, я сама.
сиджу. Біля клітки? Ні, вже далі, там подалі. А потім він приходить: слухай, а давай тебе сфоткаю. Я така: ну давай. Типу, він ніколи не фоткав. Типу, він починає фоткати. Ану стань сюди, ану стань сюди. І отак я бігаю по той площі, як дебіл. Він мене ото фоткає по різним якихось, ніби як, ну, щось людина чи вичитує. Дійсно дивно. І я просто так от потім такий: ану посидь, зараз ще мені треба поговорити. Я думаю, ну ти ж з повагою відношусь, думаю, ну звісно, йди. Потім, ну пішли. Я кажу, ну пішли. Підходимо, значить, стоїть така пушка. Ну це ж просто, це найкраще місце для людини, яка просто в війні, в страху, просто біля та, цієї фігні просто стоїть така от. Написано, тут померло стільки-то людей, там, що ж ми це все читаємо з тим, я така, ну класно, от, типу, видно Яфа. І він такий відводить мене трошки подалі, слава Богу. Ми стоїмо, і він починає дуже довго розмовляти. Ти ж розумієш, там та-та-та. І я така, типу, не розумію, що він хоче від мене. Я кажу, ну ти все сказав, кажу, пішли їсти, а ми їсти йшли. І він просто якось от, просто відкривається ця коробочка. Ну, і він каже, ти станеш, типу, ти будеш моєю дружиною. І я просто піднімаю очі, я починаю нервувати. І 5 хвилин у нас розмова. Бо мені треба все. Тобто ти 5 хвилин не говорила так. Так, я 5 хвилин. Я там дуже цього хочу. Але де ми будемо жити? Я українка. Я патріот. Я не поїду зі своєї країни. Чи готовий ти до того, що... І оце 5 хвилин. Там. Що, якщо в нас з'являться діти? Що? Де вони будуть вчитися? А ви вартуєте одне одного. Він тебе по клітках, по пушках поводив, а ти здала просто рекорд названня нареченої, яка найдовше відповідає так. Він просто, він в ахері стоїть, так от просто, ну та, ну, ми щось придумаємо, ми щось, я, ні, ти мені скажи. Хоча ти не очікувала освідчення. Звісно, ні, взагалі. І, коротше, потім через 5 хвилин за такими просто трояндами підходить його друг і каже: я вибачаюся, ви тут можете хоч до рання. Мені треба, мене жінка чекає. Настюх, на, це тобі. Ну, вона ще ні, а ну ще сказала, що, а ну, пока. Славочка. Це він з ним домовлявся, коли бігав так, говорити телефоном. Щоб він, типа, приніс геолокацію, він не міг зрозуміти, де ми знаходимося, то він мене фоткав, відправляв другу. Від другу сидів, чекав. Ще ми його попросили зняти цей романтичний момент. Знаєте, як він його засняв? Просто так відкрито вікно в машині. Ну давай вже! Ну! О, зроби, зроби, зроби. О, і що? А, ну давай! Ой, бля, ну що, ну давай! Просто такі коментарі, ну тобто немає жодного нормального відео з цього моменту, просто нас не видно, нічого не зрозуміло, що відбувається. Він видає ці квіти, ну і потім я вже кажу так, і ми йдемо вечеряти. Скажіть, будь ласка, кому ви подарували такі гарні квіти? Мені? А чому? Пройшло 2 години, ти відповіла так. Не 2 години. А чому ти відповіла так? Бо він погодився на всі твої, да, умови. Ні, ми дійшли там до згоди. Так. Ні, насправді, я би все одно сказала так, але мені було важливо, щоб ще раз я наголосила на цьому, от наскільки для мене важливо там не переїхати, да, в Ізраїль, а що я українська співачка, що я з України, що це моя батьківщина, що я величезний патріот. І це, типа, мені треба було ще раз. Він не так все це знає. Просто, ну, просто я це ще раз. І думаю, що не останній раз ти йому це сказала. А де ви одружилися офіційно? У Празі. Це що таке? Ну, бо я ж не... Я наполовину єврейка, але по папі. Але я ж, ну, типу, не можу, там не можна, я ніхто там. От, і в Празі роблять такі шлюби. Ми поїхали дуже близьким колом. Це моя Поліна, мама. Поліна – це? Мій концертний директор. Так. І моя найкраща подруга з дитинства. І моя мама, і його друг. Все. Таке було свято. І тим не менш, ви живете на 2 країни.
Він буде і залишатися там? Я живу тут більше, ніж там. Угу. І він живе там більше, ніж тут. Чому так? Я не знаю. Ну, бо немає іншого виходу. Ну, типу, в нас є почуття. Він неймовірний просто. І він мене любить. Я його люблю. І він дуже багато працює. І я дуже багато працюю. Але ж перші місяці, роки навіть, ну, до третього року зазвичай, це ж наймармеладніші, цукрові, прекрасні, пухнасті взагалі часи. Це те, що називається медовий період. Далі ай шумить. Ні. Він мені на майже кожен концерт передає неймовірні квіти. Він постійно мені зателефонує. Ми їздимо, наприклад, якщо він приїжджає до мене на виступ кудись, ми там 2-3 дні можемо провести вдвох. Він мені там дарує подарунки. Спочатку я нічого не приймала, нарешті навчилася приймати подарунки. Наприклад, там він мені зробив весільний подарунок, він мені подарував годинник, типу, і в мене ніколи не було годинника. І я просто відкриваю, а він там, ну, з брилянтами, там щось це, типу, це подарунок на весілля. Типу, я просто відкриваю, я кажу, а на що мені це все? Ну, типу, коротше, він в шоці був перший час з мене, тому що я от просто, ну, він не знав вже, як зі мною, типа, ну, квіти ок. Я казала, так, квіти ок. Тобто він дуже уважний. Не те, що там він мене закидає якимось подарунком, він знає, що я не люблю ці всі фізичні. Це для мене все, це приємно, але це взагалі не головне. І просто там, навіть коли я бачу, що він лишає там свою роботу на 2-3 дні, щоб приїхати до мене, ну, як на мене, це дуже романтично. Він просто кидає все. І там є що кинути, повірте. От. Тому я дуже йому вдячна за те, що попри все він там... Ну, бо, мабуть, це справжнє кохання. Мабуть, це повага до одне одного. Це, мабуть, перші такі відносини, де я не дозволяю собі, я прям, мені і не хочеться, я не дозволяю собі сказати щось погане в його сторону, або якось його не поважати. І він робить так само. Тобто, насправді, це дуже складно мати собі за жінку, співачку, яка з іншої країни, яка реально тютю, і вона просто несеться. Чому ти тютю? Чому? Ну, так? Бо я дуже люблю все, що я роблю, і мене нічого не може спинити. Це круто. Добре. Ну, якщо він свідчився тобі, побачивши все, знав, це повір, да, в перші дні вже можна це побачити, то він все це приймає. А як жити парі, новоствореній родині, які з країн, в обох іде війна? Ми не знаємо поки. Бо, типу, я туди приїжджала, і там мені було спокійно. Затишно, так. Хоча б там, ну, на 5-6 днів. До мами, коли приїжджаю, мені теж там спокійно. Угу. Я пояснюю, просто я нервую без цього дуже. Ну, типу, я така чутлива, все до серця. І мені навіть, щоб там написати класні пісні, мені треба спокій, якось, щоб я хоча б не кожну секунду не боялася там, за своє життя. Тому я там виїжджаю, або в Варшаві пишу пісні. Або, ну, хоча останнім часом я вже їх так і не так багато пишу. От, я не знаю. Я думаю, що треба робити те, що ми і робимо. Він вже допомагає також і армії там, ну, бо в них там всі об'єдналися так само, як і в нас, ну, вони були об'єднаними. От, що? Жити, як ми живемо. Я не можу змінити сама цю ситуацію. Я роблю від себе все можливе. Типу, все, що я можу, я намагаюсь зробити
щоб наблизити нашу перемогу. В його країні, я впевнена, що він буде робити все, щоб наблизити його перемогу. Щоб там все почалася тиша. Це просто нервово. Ще один стрес. Офігеть. А він не знає ж українською, виходить? Знає. Знає українською. Але погано. Бо його повезли. Як ви спілкуєтеся? По-різному. Він говорить російською, я говорю з ним українською. Коли він не зовсім розуміє, я перекладаю. Він вже набагато краще розмовляє українською, я вчу іврит. Тобто це теж моя була умова, що я вивчу іврит, а ти вивчиш прям дуже круто українську. І наші діти будуть знати тільки ці дві мови. І англійську. Бо його діти знають іврит і англійську мову. Все. Типу, і для мене це прям супер важливо. Але я розумію, що його зайнятість дуже велика, але я намагаюся постійно і виправляти, бо він з Дніпра, і він приїхав туди ще, коли був дитиною, його батьки туди. Він українець. Так. За походженням. Так. От. І що? Я ні з ким не спілкуюсь там. Мене максимально харить, як і в будь-якій країні, що там російська оця діаспора, чи як вони, просто люди. Просто Русь ходить вулицями міста. Так, там є два типи, які понаїхали зараз, які живуть давно. Але, ти розумієш, що мене це взагалі не хвилює, скільки там років хто живе. В мене просто, в мене таке ставлення, я, камон. До побачення. І я просто сиджу, щоб ти розуміла, я сама їжу на пляж, там інколи. Я займаюся своїми в телефоні справами, сиджу вдома. Я просто не маю там нікого. Є там дівчинка, до якої я ходжу робити манікюр, ото і все спілкування під час манікюру. Все. Ти їздиш до коханого. Так. Я займаюся своїми справами, ввечері він приходить, і ми там або вечеряємо, я готую щось, або ми кудись йдемо, або там просто вдома сидимо. Якось так. До речі, нагадаю, що в нас екзамен. Добрий день. Тягніть. Не пройшло і половини програми просто. Поїхали. В чоловіках для мене важливо. Диви, як в тему. О, мені подобається. Ми можемо закінчити тему про твого чоловіка ще відповіддю на це питання. Добре. Чесність, відвертість, розум, класне почуття гумору, ніжність, відчуття захисту поруч з ним. І щирість. Я писала це питання з наміром поговорити про залежність або про релевантність почуття-творчість. Неодноразово ти говорила, і це очевидно, що найкрутіші свої хіти ти написала в стані душевного болю. Так. Болю по розірваних стосунках, так. Розірваних достатньо драматично з твоїм попереднім коханим. Попереднім коханим. Їх називають колишніми, але мені здається, що коли попереднє є кохання, кохання. Да, то колишній – це якось зневага, як би там не було. І ті хіти, і ті пісні, давай скажімо так, які взяли всіх за серце спочатку великого вторгнення, вони виявилися, були написані в моменти, коли ти переживала свій душевний біль. Дуже сильний. Тому я хотіла поговорити про це. Угу. Зараз, до речі, ти вже кажеш, що ти не пишеш пісні такі. І ж ти вже в розмові сказала, що зараз мені якось так не пишеться особливо. Тобто, пишеться, я але знаю одну співачку, Ірину Білик. Вона завжди видавала альбоми просто історичні, коли в неї було розірване серце. І я от хотіла з тобою поговорити про це. Душевний біль означає хіти? В кого як? В мене тебе. Так.
Душевний біль, він підсилює, ти перестаєш ніби боятися. Типу, не вдумуєш так сильно всі слова, мелодії. Типу, воно виходить просто назовні. Також під час, наприклад, кохання, наприклад, пісня «Тебе собі», написана за 25 хвилин мною, ось так, просто на студії, тому що кілометрами і дорогами стану я, літаком, машиною станеш ти, щоб могли ми все життя, пліч-о-пліч, рука в руці. Хоча ви це були... про нас пісня, бо... Ви були вже не разом. Та ні, це про славу. Кілометрами і дорогами стану я, літаком, машиною станеш ти, щоб могли ми все життя. Пліч-о-пліч, рука в руці. А це про славу. Що ми їздимо постійно одне до одного, як скажені. І, типу, нехай це буде так можливо. Все моє життя. Але ой, чи то день, чи то ніч, це, власне, про стосунки, які закінчилися, як твій попередній чоловік пішов в ЗСУ. До речі, теж мені він освідчився, але до цього всього не дійшло. Чи то день, чи то ніч. То він освідчився, запропонував тобі стати його дружиною, ти сказала так. Так, відносини почали псуватися ще до війни. А під час війни просто... Я знаю те, що справжнє, війна підсилює. Угу. І от те, що справжнє, залишається. Те, що не справжнє, воно вщент розбивається. Всі ці... В мене немає друзів моїх взагалі. Я, по-перше, не маю часу, по-друге, якось от, якось щось. Це як речі, це як я виїхала з однією валізою і залишила купу речей в себе на зйомній квартирі в Києві. І виявилося, що вони мені просто геть не потрібні. Ну, типу, друзі – це люди, це не речі. Друзі теж ні, не потрібні. Ні, я маю на увазі, що, ну, от якось, ні, потрібні дуже. Залишилося просто дуже мало їх. Просто от якось так от все. А було багато друзів? Якесь коло спілкування але було. Було. Зараз тільки там Юлька, Кирил, Ая, Макс, ну типу, господи, Ая, Зая. Ну коротше, не суть. Це з Харкова мої друзі. Угу. От з ними я спілкуюсь. Там є друзі, звісно, там Янчик. Зараз знаходячись в стані певною мірою щастя, бо як би не було, люди продовжують любити, закохуватись, народжувати дітей і соромитися почуття щастя навіть під час страшної війни теж тупо. Такі пісні... Я соромлюсь цього почуття. Та ти жартуєш. Угу. Чого? Зараз буду плакати. Не знаю. Я не можу собі дозволити. Я перепрошую. А мені що здається, можна... що саме через це мені погано. Ну от я, ну щоб ти розуміла, я просто... Я там для себе вирішила, що я не буду прив'язуватися до речей. Я над цим працюю. Тобто, от якось в мене є якісь та щасливі періоди, але все це з якимось таким фльором... Поганого чогось. Я не можу собі... Я не була жодного разу на дискотеці. Я не була жодного разу в барі, де я бухала, наприклад, або там танцювала з кимось. Я вважаю це негарно. Але ж закохатися, знайти свою людину, відчувати моменти щастя, які тобі дозволяють є. Вижити. Є. Але от якось... Не, ну, типу, коли ми разом є, але от коли ми роз'їжджаємося, поняла, знову в мене оце, типу, якось, коли він поруч, звісно, все супер. Просто можна радіти по-різному, можна щасливо бути теж по-різному. І просто в мене є певний, ну, моя така думка, що я не можу... Радіти на 100%, ну, типа, я просто не можу, це не гарно. Ну, типа, отака фігня. Якщо ти дозволиш, я скажу тобі, що це помилка. Тому що добре. Ти знецінюєш те, що тобі дано долею твоєю. Угу. І у кожної людини своя доля, вона її не вибирає.
і тобі дається. Оце мені те, кажи, кажи, бо що я... ти маєш пройти, оцінити і за це йти далі виконувати свій обов'язок душі. Якщо ти в свою душу сама плюєш, ти не зможеш давати дуже багато, скільки ти хочеш. Ти будеш просто ходити по замкненому колу, забираючи в себе сили, бо єдине, де ти їх черпаєш, це в своєму щасті. Бери це, їж. Тобі дано допомагати людям своєю творчістю, своєю енергією, своїми концертами. Бери там, де є твоє єдине джерело. Не соромся цього, не знецінюй, бо в тебе це заберуть. Добре. Подумаєш над цим? Дурко. Я правду кажу? Не ти я. Ну, принаймні подумай над тим, що я сказала. Добре. Не знаю. Я не писала цій жіночці. У нас була з нею сесія. Навіть дві. А, то що, я дала мені тобі? Дала. Та. І що, не зайшла вона тобі? Зайшла. Але? Будемо продовжувати. Я дуже рада. Продовжую обов'язково. Ой. Ти не спілкуєшся зараз з Антоном, з яким в тебе були довгі стосунки? Ні. Взагалі. І, типу, спочатку була в мене дуже сильна злість. На що? Потім, ну що, от він так все поводив. А я не можу, я сюди де погано. Не чіп. Тобто він пішов, я, все, що і є я від погано. Тебе... Мабуть, ми вдвох погано. Типу, мені чомусь здавалося, що типу, це кохання на все життя, і я маю його тягнути, навіть якщо щось погано. Ну, типу, mm-hmm. таке була якась установка. Коротше, було багато всього, і там розходились по 300 разів, потім знов. Це вже під час повномасштабного вторгнення. Повне нерпорозуміння. Взагалі, просто чужі я олівець, ніби, да? Він помідор. Ми mm-hmm. намагаємося розмовляти. Ну, типу, взагалі не клеїлось, нічого. Я весь час допомагала, шукала йому все, що йому треба. Він майже постійно був без зв'язку, бо він там спочатку був на навчання, а потім його відправили. Типу, і оце очікування, коли він набере. Чому з'явилися слова, що типу, чому ж ти голосно так мовчиш? Типа, а моє? Типу, коли він мовчить, а в мене просто на шматки серце розривається, бо я не знаю, де він, коротше. І... Але зараз і якась така вдячність до людини. Реально. От просто вдячність, бо якби цього не було, не було б цих пісень, я би не поїхала в Ізраїль, я би не поїхала до мами, а сиділа б там з ним, да, там десь, я не знаю, в Мукачевому сиділи на початку. І там, не знаю, ну коротше, якось би по-іншому склалась доля. Вона би склалася теж, я впевнена, все добре, але... Просто дякуємо, саме от за пісні хочу подякувати. Бо я стільки років хотіла, щоб мене почули. Я хочу сама тобі тоді дати. Ні, це не те. Ну, це не те. Ну, просто ти вже почала говорити. О, прикинутись знаменитою це. О. Ну, мене чесно вражає. Ну, твоя історія, вона нібито і не нова, коли людина руками йде до популярності, до... Але твоя історія, вона розбиває дуже цікаву закономірність в українському шоу-бізнесі. Поясню. Закономірність ця заключалася в тому, що якщо співак, співачка, артист, артистка з'являється, починає якось, ну, десь фонити, і не виходить там з цього фону там, на навіть там, якийсь другий рівень або там, в перший ешелон там, роками, 2-3 роки, він, як правило, вже туди і не вийде. Про співачку коло чули. Чули. Роботяга. Плюс роботяга. Станці з зірками. Я пам'ятаю, чи не в мій сезон, та, чи не в мій сезон танців.
нас сьогодні весь ефір у мікрофону кола! Чесно, думаю. Я просто, вибач, просто один був ефір, тупо, ну, можна, 12 було виступів, 11 пісень я співала. Так. Я тупо стояла весь вечір біля мікрофону. І я пам'ятаю, що, ні, так, ну, всі, мало хто знає, або всі вже знають, що прямий ефір йому передує ще прогон. Так. Де ти ще на прогоні 12 пісень маєш відволати, тобто ти за день співаєш 24 пісні. А ще нас просили інколи підспівати там Тіні Кароль, Монатіку, там, бути хто приїжджав. На беках. Та, на беках. І здавалося, що кола закриває всі дірки просто. Ну, тобто, от я постійно знала, що є кола дуже класний голос, дуже, здається, навіть я вилетіла. Я не пам'ятаю. Боже, як хорошо. Як хорошо. Які класні спогади. А може і ні? Ну, для мене танці все-таки асоціюються постійно з твоїм співом, з твоїм голосом. X-Factor, власне, проєкт «Голос». Ми ще сьогодні сперечалися з редакторою, чи приходила ти на фабрику або на «Україна сльозам не вірить». Приходила і туди теж. І на фабрику приходила. Вона всюди приходила. Так. Наш котик був всюди. Тебе не взяв Меладзе в жодному з цих проєктів. «Україна сльозам не вірить». Я була до в 30-ці. Я жила в цьому домі. Так. І він мене не взяв, сказав, що ну, вона дуже юна. Вона дуже чиста. Я не можу. Вона, ну, вона дуже ще не підготовлена. Дівчинка. Прям бачу, як він це сказав. Типу, а скільки що тобі було? Я якась... Я дійсно така, що в мене немає, знаєш, оцієї, оцієї гієни такої, яка оце, а там треба, ну, на цих конкурсах треба бути реально такою, хоп, типа, і сожрала. Типу, а я, ну, а на фабриці подувачка. Що сказали? А, ну там я не дотягувала, мабуть, по голосовим даним. Оці всі відмови, все одно тебе не зупиняли, ти все одно приходила і приходила. Так. Яка? От давай так, давай чесно. Коли ти вже суперпопулярна, то можна говорити чесно. Що хотілося? Чого ти не обійшла? Я розкажу. Мені здавалося, що в моєму житті має з'явитися якась команда, якась тьотя або дядя, які візьмуть мене за ручку і проведуть мене у цей світ музичності, що під назвою шоу-бізнес. Тобто мені чомусь здавалося, що для того, щоб реалізувати свій талант, мені потрібен хтось. Все. Типу, але насправді типу, тоді ще не було ери Тік-Току, я нагадаю, не було ери такої інстаграмної. Інтернет ще кульгав. Так, і тому, мабуть, на той час так тільки і можна було за допомогою якихось впливових людей. Ти зараз про інструменти говориш, я кажу про твою ціль. Чого тобі так хотілося? От поспівати, просто, щоб всі насолоджувались моїм голосом. Так ти співала, ти всюди була. Ні, мені була треба популярність, була, щоб я була відома, щоб всі захоплювалися мною. Круто, що ти це визнаєш. От, це кончена мрія. Та ви що? Скажи це зараз 10 мільйонам людей підліткового віку, які хочуть бути популярними. Популярними всі хочуть бути завжди. А чомусь, коли вони це отримують, вони кажуть, що це кончена мрія. Йдуть до психотерапевтів, їдуть чашки, чашками жонглірувати, бо в них їде дах. От ти... В 17-му році почала, в 22-му отримала омріяне під час, коли залучена Росія прийшла завойовувати кончений твою країну. Так. Це дійсно дуже цікава історія, як кажуть, дуже цікавий кейс. Ти сама його розбирала? Ні. Всьому свій час. Ні, мені здається, ні. А як? Ну тоді щось лупалося на обличчя, щось якісь клеїлися, якісь бльостки, були пошуки нарядів. А коли ти з немитою головою, з от такими от синцями під очима вийшла і заспівала «Ой, чи та день, я проридалася, всі плачуть, собака плачуть, ми всі по 500 тисяч разів на репіті. Там 5 мільйонів тільки наших переглядів, розумієш? Просто моєї родини, собаки, мами, всіх. Ну, і кожен зараз так скаже. І прийшла оця популярність, якою ти так жадала. Це ж цікаво. Угу. Я не знаю, що розповісти. Типу,
Ну це так? Я ніде не помилилася? Я розповім трошки раніше. В моєму житті з'явився Ваньок Клименко. Це мій музичний продюсер, який перегорнув просто з голови. Коли? Роки 4 тому. Угу. Він просто з... як? До гори дригому так от це поставив в моїй голові стосовно музики. Я навчалася, я дивилася, як він пише пісні. Ми багато проводили сесії. Я була як сесійний музикант, який приходить, наспівав щось, зробив, дописав пацей і пішов собі геть. Отримав денюжку і пішов. Це, я не дуже розумію, що це таке. Для чого ти це прийшов, наспівав сесійний? Ну, дивись, наприклад, хтось з виконавців написав лід-вокал, а я прийшла і там, наприклад, лід-вокал та-да-да-да-да-да, а я заспівала та-та, там та-та-та-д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 а. Типа різні такі пачки наспівала, і потім цьому співаку робиться оця вся пісня. Так, воно все міксується, типу я намагаюся співати так само, як цей співак, типу перетворюю свій тембр більше на його. Це тому, що той співак не може заспівати так, як ти, оцей лід-вокал? Ну, не завжди. Може, хтось не може, а може, хтось може або не хоче, типа, ну... Ну, добре. Я не розуміюся. Бо це довго, типа, поняла? Всі ці беки прописувати, це, довго. Типа, угу. Ну... І що? І також ми писали пісні. Тобто, Ваня їх писав, а я вчилася. Також було просто мільярд у нас є в чаті пісень. Він мені сказав: «Настя, привіт! Сьогодні треба записати дві пісні. Запишеш?» Я сиджу, відкриваю гараж-бенд. Заливаю туди музло. І в мікрофон від навушника того самого, який я записала пісню ще разом. Я наспіваю, роблю теж оформлення, беки. Це все для демо, версії пісні, яку Ваня потім продавав артисту. Mm-hmm. Яка звучить моїм голосом. Mm-hmm. Типу, це щоб показати людині, як ця пісня може звучати. Типу, бо Ваня співати не вміє. Ти Вані говорила, що... В тебе самої амбіції стати великою зіркою, що так. Ти сама пишеш пісні, щоб в тебе крутезний голос. Що він тобі? Ми познайомилися з ним, він саме мені написав. Це вперше в житті, бо я ходила до всіх. Я писала Потапу, Монатіку, Юрію Нікітіну. Що ти писала? Візьміть мене, давайте спробуємо, може щось вийде, давайте зробимо. Будь ласка, я дуже хочу, я хочу, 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 хочу. Писала всім. Це перша людина в моєму житті. Ніхто тобі не писала. Відповів? Дурно писала. Відповідали щось? Не дуже. Ні. Угу. Коротше, і це була перша людина, яка написала мені сама, бо почула мою просто канченючу демку. Ступорилим текстом для якоїсь дитини я писала цю пісню. І він почув, це там щось тя-тя-тя-тюре, от така якась мелодія така. От, і він почув і написав мені: «Настя, добрий вечір, мене звати Ваньок Клименко, типу, в мене є свій лейбл. Я б хотів з вами познайомитися для того, щоб ми подальшому могли писати разом пісні. Угу. Що у вас ще є?» Отак ми познайомилися. Я подумала, що це Ваня Дорн. Просто... Тільки через що тиждень. Це тобі Дорн написав? Та, тільки через тиждень я зрозуміла, що це не Ваня Дорн. Думаю, боже, а хто ж це тоді такий? Що ж це за Ваня? Приходжу на студію, взагалі, це я. Приходжу на студію, стоїть, не Ваня. Це Ваня Клименко. Я подумала, що це Дорн. Так, якщо що, я Маша Єфросиніна. Якщо скажеш, що була у Раміни. Це дуже смішно. Що вийдеш зараз в сторіс після зйомки, скажеш, що я це побувало. Я була сьогодні на прекрасному інтерв'ю Роміни. Така хороша дівчинка. Така красива, боже, так поговорили хорошо. І реально така. І Маша така, кенсельнули, так, інтерв'ю не буде. Прекрасно. Коротше, це ужас. Та, я знайомлюся з Ваней. Ти зрозуміла, що це не Дорн? Так, я зрозуміла, що це не Дорн. От. Ну, спочатку дуже засмутилась, бо хотіла ж до Дорна. От. Потім почала бачити, що дуже талановитий Ваня цей. О, Боже. Так, я бачила кожен раз, наскільки він талановитий. Він мене вчив не тільки писати пісні, він мене вчив і якимось цінностям дуже таким глибинним. Я з ним почала змінюватися як і зовнішньо, так і внутрішньо, так і музично. Це... Мабуть, єдина людина, до якої я так сильно прислухалася, він просто і прислухаюсь, він для мене величезний авторитет. Тобто, коли я приїхала в Турин, ми написали пісню «Біля серця» до Ванька. Там був півфінал «Калуш». Угу.
І ми сидимо, типа, і я ж оце почала свої ці отривочки, сніпити пісень. І він каже: Настя, а ну-ка, давай ти будеш давати одну пісню в 5 днів. Ого. Я кажу: Вань, пока. Яка одна пісня 5 днів? Він каже: ну, дивись, ти тут собі так розів'єш дуже свій скіл. Типу, ти будеш писати, розписуватися. Плюс тобі буде чим зайнятися, бо ти сидиш, ну, грустиш, нічого не робиш. Ти робиш, але мало. А ти от в самому в тому стані, коли ну, всередині діра. Так, габела повна, вообще просто отакий стан. І він тобі каже видавати по одній пісні раз, раз в 5 днів. Я, щоб ти розуміла, це взяти це попросити зібрати гітару у наших пацанів, вибрати цю гітару, закинути її в гараж-бенд, прописати туди бас, я сама прописую, прописати туди біт, прописати туди якісь звучки, написати туди мелодію, текст, все це типу оформити, зняти відос і викласти, склеїти це все з музикою, викласти в Інстаграм. Тобто виходить, що він бачив в тобі цей потенціал? Ну так. Роздивив просто його? Ти так і видавала, чи ні? Ну, щоб ти розуміла, він мені сказав: читай ось ці вірші, ось ці читай вірші. Кожен день ти читаєш по 10 рядків, по 15 віршів. Я це все читала. Я дійсно викладала кожні 5-6 днів пісню, і одного разу я пишу: «Алло, Ваньок, я знала, що я маю тобі відправити там 2 демочки на співані. Я не встигаю. Зараз вже 10 вечора, я дуже втомлена, я не можу, типу, там, я не встигаю, бо ми з мамою були там щось на шашликах, щось там, чай». І він просто мені відповідь: «Ні, я чекаю сьогодні». Клас. Я просто круто. До 3-ї ночі. І щоб ти розуміла, ця пісня «Ноги збила» по воді. І «Ай, чому? Лино-лино я». Коротше, це 3 мої пісні народилися з цих оцих до 3-ї ночі, що я сиділа, проклінала вже того Ванько, звісно. Ну, але... Тобто це за 3 роки він розглядів тобі такий потенціал? Ні. Чи він відчув час? Чому саме це сталося тоді в 22-му році? Ні, це сталося раніше. Типу, наша, початок нашої праці – це пісня «Перше кохання», але вона вийшла після «Ба», тобто «Ба». Вертече по лиці сльоза, бо в хаті ті вже пуста зал. Може, ти чуєш мене, ба, я бачила тебе, як спала. Не дістаю я до неба, що я тільки не ставала. Це та пісня, яка на, 2000, на YouTube-каналі, де 2000 підписників, набрала 500 000. Без реклами. Ми ніколи не ставимо рекламу ні на що. Тобто в нас просто все органічно. І оце «Ба», типа, вона отак от вийшла. І що? І я постійно капала на мозок. Я приходила і казала: «Ваньок, ну, така класна у вас команда, так хочу до вас, ну, візьми мене, будь ласка». Він казав: «В мене немає часу, в мене немає часу». Ні, та, ну, добре, поговоримо ще про це. Ну, так, трошки так збриво в мене. А потім в якийсь момент він сказав: «Настя, ну що? Ну що, давай спробуємо, може? А чому ні? Давай спробуємо, давай щось тобі напишемо». Типу, він мені подарував пісню «Перше кохання». Я зрозуміла, що ця пісня мені дуже підходить. Що він сказав? Я прийшла, приходила ж на студію в тому, в чому я ходжу в житті. Він казав: «Боже, ну ти так круто виглядаєш, а що ти оце п'ялиш оце на сцену, оці паєтки, оці піджаки?» Я кажу: «Ну це ж сцена, ну а що ж, треба ж вже нарядик був». Він каже: «Який нарядик? Вийди просто отак». Кажу: «Я, та ні, в мене просто тоді ламалося, я не могла, та як я так, ну я що? А де наряд? Ну, типу, в мене я не могла прямо собі усвідомити, що так можливо. Зараз я виходжу просто в футболці, в якій я їхала просто з аеропорта, отак її водичкою помочила, вдягнула джинси просто, вдягла енер. Вообще, ну, сукеночку, ну дивись, як тобі добре Маша, в сукеночки. Маша, це перший оце раз. Це, Боже, це мені така честь. Чорна сукеночка? Так. Чекай, ну і ти не фарбуєшся зовсім. Ну, тобто... дуже мало. Ну, от це... Типа, ти зараз, зараз мейк є на тобі? Трошки, так. А де? Бо мене бачиш, якщо ти візьмеш мене зараз за око. Ти знімеш пів лиця мені. А в тебе, ну, тоналка, да, трошки? Брови бачу. Брови, отут щось чуть-чуть. А фарбувалася коли-небудь?
Ну да, рум'яшко тобі. Ти що? Я фарбувалась так? Мені інколи здалося, що я в якомусь шоу, знаєш, де травісті діви, типу, і я серед них, вони були отак от постійно. Ну от, якщо подивитися «Танці з зірками», то я просто, в мене от такі, от такі от стрілки, якісь малинові. Нахіра ви там в тіні жовті стояли, ніхто вас не бачив. Це просто ще одна несправедливість. Це був мій зйозний час на 2 секунди. Ну це ужас. Просто я дивлюсь, думаю, Настя, ну просто от такий от, от така слояка всього. І мені подобалось ще бльостки якісь. Я собі клеїла, прямо от брала, покупувала ці, знаєш, ну, от камінчики. І так, прямо так, так, так от же ж камінчиком отак от викладала цю стрілочку, так ходила. А зараз не хочеться так ні зробити? Ні. Може, для якоїсь зйомки так, але ні. А кому, як на тебе, відповісти на запитання, чи був в тебе момент прокинутися знаменитою? Ні. Коли ти зрозумієш? Ну як? Ну все одно, ну ми з тобою навіть коли спілкувалися, сказали, в цьому році от я відчуваю, що все прийшло те, про що я мріяла. Ні-ні, я відчуваю, що все якось так разом сталося. Угу. Типу, але на жаль або на щастя, я не сприйняла це так, як я би сприйняла, якщо б не було всього цього жаху. Yeah. Тобто я не можу сказати, що я сильно раділа. Мені було дуже приємно, що оцінили мою пісню. Мені було дуже приємно, що після цього мене почали нарешті кликати на благодійні концерти, бо я писала 2 місяці всім. Мені ніхто не відповідав. Я казала, що я хочу дуже їздити, допомагати. Вони почалися прямо після чи разом, просто нам почали дзвонити. Просто без кінця, ну, моєму тебе директору. Так, в тебе і підписники виросли. Ми такі, та може якась ми на М1 типа, відправимо кліп, і просто нам кажуть, а вони його вже взяли, вони його самі скачали десь. Ми такі, так можна було? Тобто можна не ходити? Не... Ми поняли. Типу, відбувався якась казка в плані цього, бо як відкривалися двері. Це після пісні? Просто вона в інсту вийшла. Яка? Чи разом? Чи разом. Так, і почали всі писати, почали всі дзвонити. Діма вже такий, що відбувається? Типу, і звісно, що я раділа, мені було дуже приємно це. Але, ну, мабуть, не так, як я би це, ну, це зрозуміло. Бо ти, я ж, ну, таким якимось пресингом ще трошки всього цього, і ти просто це сприймаєш як, ну, клас, супер, я вам вдячна. Це неймовірно, якось так. І саме в той момент з'явилися Тіна і Руслан, це піарники наші. Вони подзвонили максимально вчасно. До речі, ну, типа, прям... Ладно. Ну, кажи вже. Ну, там, типа, ми спочатку не дуже, там це я, потім все було добре, і вони дуже сильно почали допомагати, дуже сильно почали на себе брати багато чого. СММ завжди, там, я була у себе сама, але там ще є людина, яка мені допомагає трошки з цим. От, і якось ми почали це все розгрібати. І реально почалось багато благодійних виступів, просто, ну, їх просто стала тьма. І от, мабуть, я дуже була щаслива їздити. Угу. Це прям... Але я не очікувала, що коли ти живеш без перерви, так, 1,5 роки, не маючи відпустки там в місяць, або там в 3 тижні хоча б, що ти настільки втомлюєшся. Я просто не знала цього. Це ж в мене вперше. Да. Тепер я знаю, що треба брати паузи, що коли ти витрачаєш неймовірний просто пласт своєї енергетики на концерті сольному в Києві, на наступний ранок на 9 ранку не можна ставити 2 ефіри, та? Правильно? Та або що? Там... Та або що? Що? Та що, коли пауза? Просто цікаво. Що там по графікам? Коли пауза? В січні. А, в січні? Чи надовго? Я на місяць прошу. Запишіть, хочу подивитись на це. Ну, мені ще треба навчитися просто казати ні. Кому? Та всім. А собі? А я собі так кажу ні. Ну да, ти багато в чому. Краще собі так говорити. Типу, я зазвичай, коли там, наприклад, є там навіть якийсь виступ, щось там, я думаю не про себе. Типу, я думаю, так, треба ж команда. Тут цей стільки вийшло, цей так, мені треба оце так, щоб все було. Отак. Так багато артистів сьогодні зберігає свої команди. Так, да, я думаю, в першу чергу
Ну, точно не за себе. Потім там за себе десь. Угу. Подалі там. Є купа прикладів завжди, зірок, які виграють, втрачають сили, енергію, але нікого із нових зірок це не вчить чомусь. Тому поки ти сам не пройдеш це все і не так, зробиш мабуть, свої висновки, реально. Ти ні на кого не будеш дивитися. Це так і є, я думаю. Коли телефонує твій кумір, ти... Мені не телефонував. А мені телефонував кумір? Ні. Так! А їй телефонував? Мені телефонував! Ой, Боже, це був Святослав Вакарчук. Ну що, я просто... У мене ватні ноги, я розумію. Як це було? Як це? Я стою. Що ти робила? Де ти була? У нас був благодійний концерт в Києві, в Фермонті. Я виходжу на сцену через годину, сиджу там щось, п'ю чайочок. За столом ми сиділи, я, Поліна і хтось ще. І я просто отак от підіймаю телефон, написано Святослав Вакарчук. А в тебе був його номер? Ні, він підписаний Святослав Вакарчук. А в Телеграмі ти подачі? Ну, так. Типу, і все, мене поняла, так от заніміли ноги, я вибігла, алло, ну і така, типа, алло, каже, алло, Настю, привіт. Я не кажу, знайомі, нічого взагалі до того. Угу. Ну, типа, він каже, це Святослав. І я така, ага, я одразу поняла, що це він, звісно, ну там просто голос такий, як в піснях такий, та, і типу, та. В мене завтра концерт, я тебе запрошую. Приходь, давай щось заспіваємо разом. А, не так, не так. Мені дуже подобається твоя творчість, ти дуже крута. Давай зробимо якусь пісню разом. Я така... Офігеть. Давайте. Звісно. Типу, все. І потім такий, до речі, у мене завтра концерт, я тебе запрошую, давай заспіваємо щось разом з моїх пісень. Обери, напиши мені яку і заспіваємо. Я тебе завтра чекаю на чеці, типу, зранку. Я просто вже... Це ж така рідкість. Він рідко таке робив на концертах. Не знаю. Він не робив таке на концертах, зазвичай. Ну, тоді це мені ще більше приємніше. Коротше, ми приїжджаємо, я стою, мнусь, принесла йому якісь... Яку пісню вибрала? Не питай, не питай, де я був, коли тобі було так солодко. От це. Я притягла, коротше, притягла якусь голову глиняну таку, з нею торчать квіти. Я оце така, ну, переляк просто страшний. Він на сцені, аж, типу, щоб вже ж не відволікати, ну, максимально, щоб а він... А ти репетирувала цю пісню? Ну, вдома, та, там, щось цей. Ну, я її знаю на пам'ять. Коротше, і я оце підходжу. Святослав, добрий вечір, добрий день. Отак от для мене виглядає ваша голова. Це вам. І він такий... Ти привіт, що? Настя. Я кажу, ну, я маю на увазі, що от ваша голова, вона створює квіти, вона створює от такі от красиві пісні, це такі от подарунки для всіх нас. Короче, він почав ржати, почав мене обіймати. Сказав, мала, ну ти, звісно. Я сіла, почала співати, і він взагалі не співав. Я розвертаюся, кажу, ви будете співати взагалі? Він такий, та мені так подобається, як ти співаєш, може ти сама заспіваєш? Я кажу, та ні, давай ти все ж таки разом. Боже. Це було дуже смішно. І потім в кінці... Мабуть, що дуже нервово. Дуже. А я коли вийшла, це взагалі треш. Я, значить, спокійно, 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 за тобою йде наш провод. Я виходжу, коротше, і така сідаю, поняла? А там такий стільчик, типу, два поверхи на ньому. І я просто сиджу, отак оці пісня. Щас. Не питай, де я був, коли тобі було так солодко. І тому просто отак от нога. Просто всю пісню. Думаю, боже, люди в першому ряду не думають, що в мене паральч якийсь чи що. Ну це взагалі, я ну, просто така дьорга. Дуже. Він дуже тебе підтримував. Так. Написати дует, що це означає? Що тепер завжди, коли буде в концерті в нього ця пісня звучати, ти маєш виходити на сцену і виспівати її, ти мете його, її вдвох? Ні? Що це означає цей дует для тебе особисто? Велика мрія. Те, що я запам'ятаю на все своє життя,
ця пісня, це для мене дуже важливо, вона залишить слід, мені здається, в історії надовго. Знайомство ближче з Святославом, його поради, досвід, подивитися, як він працює, як він створює. Я бачила, як він додавав то той інструмент. Він, як мала дитина, він вже стільки років в цьому, але він просто живе музикою. Mm-hmm. Він просто, йому байдуже, в що він вдягнений, які в нього нагороди, що я про нього, що хто сказав. Він музикант, він живе цим настільки сильно. Коли ми двоє, а наша ніч лише одна. І це викликає в мене неймовірну повагу. Я вважаю, що справжній музикант так і має виглядати. От в Америці дуже багато таких музикантів. Типу, не там акцент на чомусь, та, а саме на цьому натхненні, пориві, щось залишити якийсь слід, розвивати українську культуру, писати змістовні класні пісні, які залишаться на роки, і мати оцей азарт. Азарт до створення цього. Не просто, щоб бути популярним, а щоб, бо тобі круто, типа, бо тобі в кайф. Не робити це тому, що от зараз мені треба, я вже, а от відчувалося від нього, що він кайфує, що ще й досі після стількох нагород, концертів, подій, стадіонів. Людина має просто величезний азарт до цього. Яка найцінніша порада для тебе від нього? Ну, мені, він мені сказав, що я дуже добра, щира, і що не втрать, типу, це, що, типу, це класно. Казав, що я класно співаю, дуже професійно. Ну, я постійно повторюю, професійна співачка, це дуже професійна співачка. І мені це дуже приємно. Я питала там по горлу деякі нюанси, бо в мене це постійно... Так, я чую, це щось... Ну, це от болить. Або нервове, або там щось в мене збирається. Я питала, і він там мені дав декілька порад. А так, я взагалі дуже скромна людина, я ніколи не полізу розпитувати щось. Типу, я з такою повагою до нього, поняла? Угу. Я просто от, я намагалася от просто його, ну от, та він собі знімається, я собі знімаюсь, ми, типу, він захоче, він поговорить. Я це... А розкажіть таку. Я просто подарувала йому глиняну голову. А так, в принципі, я це ніяк... були квіти. Та я жартую. Ви спілкуєтеся, підтримуєте стосунки, пишете одне одному. Чи запрошував він ще тебе він виступити? Він мене вітав з ним народження. Мій персик. І виклав навіть в Інстаграм. Це для нього рідкість. Він не любить зніматися, не любить оці всі тіктоки. Він навіть зняв зі мною 2 тіктоки на цю пісню. Та, сказав, Настя, це тільки заради тебе. Як стати? Я кажу, отак. Ну, коротше, він дуже милий і дуже добрий. І такий просто класна людина. Він мене запросив ще співати перед військовими, коли б в нього цей був концерт на 1+1. І це було дуже нервово для мене. Але класно все вийшло. Все супер. Круто, я рада, що в тебе такий є... Друг. Він сказав, друг. Що я його друг. І досвід. От. Звісно, що ми не, ну, прям, там, не сидимо, не п'ємо, там, я знаю, чай ганяємо кожен день, але я коли в нього день народження, ти знаєш? Ні. Боже, як соромно. 14 травня. Запам'ятай. Стоїться. Вибачте, будь ласка, слово. Давай, тягни. Не знаю. Так. Найважче в житті мені було коли? Період, мить, момент. В 17-18 році, потім десь в університеті на першому курсі. І, звісно, от останні... Зараз вже легше, а там, типу, з грудня, та, і от воно все січень, люто, почалося повномасштабне вторгнення, і от десь от з грудня... 2 роки виходить.
Ні, воно там, ну, потім спало трошки, але от, ну, там місяців 7-8-9 було так. 17-18, це що було? Це зневіра в себе, це бажання все покинути. У мене почались панічні атаки, трапилися вперше в житті, тому що я дуже багато працювала в ресторанах. Мене вже хотілося просто виригати від цього всього. Я мало уваги приділяла саме своїй творчості і вважала, знову ж таки, що мені хтось має прийти і принести це отак от і сказати: «Настінька, ну, тримайте». Тобто, поради мого Діми, директора, вже який зараз мій директор, а тоді він був моїм хлопцем, він, і, звісно, що авторитет мав не дуже сильний. От, ну, в плані, бо він не музикант, я казала: «Та що ти знаєш, я не маю писати кожен день». А він мені казав: «Ти маєш писати пісню кожен день, кожен божий день ти маєш писати хоча б щось». І я так і робила потім. Коротше, і оця така зневіра, вже нічого вже не вийде, на останні там $500 ми знімаємо якийсь кліп новий, не маємо чим заплатити за хату, вічно немає грошей, немає, що я щось вдягаю, вже не знаю, що я стала схожа на якогось хлопчика, я перестала в собі бачити якусь там сексуальність, якось така зневіра. І я думала, що я піду кудись працювати і кину, типу, спів. Ну, але це протривало 2 місяці, і потім я повернулася до співу. Але було складно. Перший курс, ти сказала ще. Ага, перший курс. Моєї мами був бізнес, а потім його не стало. І мама займалася просто всім, чим тільки можна. А я в той час працювала в ресторанах в Харкові. І поступила на такий факультет, дуже дорогий, а я була на цьому контракті. І мене просто, ну, сказали там вже просто, мене дуже любили, бо я там постійно співала, я стала міс університету, типу, на першому курсі. Знову ж таки, не тому, що я велика красуня, а тому, що я там вміла танцювати, там до тебе було... Ну, звісно, ти знаєш краще, чому ти стала міс університет, а всі, хто тебе обрали, не шарять. Добре. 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 Коротше, і не було грошей заплатити за цей контракт. І я пам'ятаю, це ми бігали, боже, збирали всіх людей. Потім там моя подружка повезла мене влітку там кудись відпочивати за свої кошти, бо в мене взагалі не було нічого. Типа, мама в той час відкрила ферму. Ух ти! Просто вона вирощувала баранів. Просто людина, в неї була будівельна фірма, вона вміє стригти, в неї був бутік, в неї була будівельна фірма, вона працювала там щось по обуві, щось це. Ну, коротше, просто всім, чим тільки можна людина займалася, взагалі вона, типу, закінчувала хіре, взагалі вона з деревні, ну, не з деревні, ну, типу, вона з Миргорода, там, під Миргородом. Коротше, і, типу, просто людина відкриває собі ферму і просто заводить собі 100, там, тисячу курей, якихось гусей, і там живе моя бабуся, моя мама, і оце вони вдвох, оцих курей, гусей, все щіпають і розвозять за гроші, продають в класні заклади Харкова. Я в цей час сиджу просто вдома. Літо. Мені там виділялося 50 гривень в день. Тобто в мене взагалі не було грошей, а те, що я заробляла тоді співом, ну, типу, то, і там я на те і жила, в принципі, гулять могла піти на них. Коротше, от, і оце такий був період, але, мабуть, мене не найтяжчий, просто такий переломний момент, коли в тебе було багато чого, мама заробляла, тобі щось давали, а потім все так... Різко. А в тебе залишилась компанія, хлопець, і всі такі на тебе щось та щось та ти так вже така. У мене було, знаєш, був період, коли в мене був світер і плаття, типу, 2 в 1. Просто так натягується плаття під товстенькі колготочки, а потім так верть, типу, ти світрочок. Ну, типу, і коли в тебе було щось, а потім, типу, отака історія, то ти, звісно, змінюєшся, тебе ламає. Ти ще й дитина, ще досі така не сформована трошки ще історія. Ну, бо скільки, 16 років там, і ти такий, тебе трошки дьоргає. От. Але мама в мене просто красотка. Я, в мене враження, що ця людина може, вона ця людина Фенікс для мене, яка з будь-якого гімна може встати і народити квіточку. Це вона живе вже 5 років в Іспанії, вона покинула все. Їй 65 років, вона поїхала просто, почала вчити заново мову, вона сходила на 8 чи на 9 курсів. Ви опинили
un trosito mantequilla. Ese todo. Y y después vamos a tener muy picante y tenemos, sabes que salsa. Там вона пішла потім прибирати за родинами, мити підлоги, сидіти там з сиділкою. Потім вона вирішила, що піде працювати на м'ясі в BM. Це такий типу як супермаркет. Для цього потрібно було пройти практику. 8 місяців це вона отак от кладеться туша, вона її отак от чик, розпілює, отак роздирає. Потім нарізає на хамон, нарізає на це. Оце їх вчили швидко розділювати. Мама в такому фартусі білому така стоїть, там просто мінус 2. Вона кожен день це туди ходила, попродавала в цьому закладі цей. От зараз не працює, зараз вона вийшла заміж. Ми з мамою вийшли. Луїса, умоляю. Скажи ще раз. Хосе Луїс? Так. Вітання. Дякую. Буено салют, а Хосе. Добре, моя черга. Три комплекси, з якими я не можу впоратись. Ой, в мене це комплекси. Три комплекси. В мене з'явився... Не вмирай. Мені страшно. В мене з'явився, на жаль, комплекс. На мій превеликий жаль, я думаю, що це мене не торкнеться. Комплекс віку. Угу. Я завжди думала, що ти я буду... Ти неймовірно виглядаєш. І я це знаю, дякую. Я це знаю і зараз не брешу. Але комплекс є, бо я точно знаю, скільки мені треба над цим працювати, щоб так виглядати. Раніше я могла випити вина, сирочок поїсти, закусити солоним огірчиком, погуляти по півночі. Передати, що би обов'язково, це святе, бо жизнь гімно, повалятися цілий день, не кладати маску і вмитися водичкою не святою, прожерти що-небудь суботу, неділю і себе по цей, і зранку піти на зйомку. Зараз я що, як так собі зводу? Я вже буду, знаєш, зараз вже обличчя, тіло, здоров'я потребує особливого режиму життя, якщо ти хочеш так виглядати, отримувати компліменти і виглядати молодою. Це крут. Робота плюс один. Це бади, це, ну все, це купа всього. І я стала, ну, беручи сили на все це, я розумію, що це, мабуть, якийсь комплекс, бо звісно, собі я кажу. Що я кажу собі? Що це мій виклик, щоб побороти ще одну стигму. Я ж, типу, зі стигмою за жінок топлю. Що, мовляв, після 40 все закінчується, вже обов'язковий додаток. Для її віку вона виглядає непогано, в її віці оце ж воно то. І я хочу показувати всім жінкам, що і в 40, і в 45, і в 50 можна життя може красивою, лише починатися. Я показую так своїх подруг, моїй мамі теж 65. Твоя мама вийшла заміж, 65 років, Хосе Луїс, вона не працює, він її любить. Амор, моя, просто я днями їду, ну, все тут кидаю, все кидаю, а в мене тут все, ну, просто летить, несеться, їду сидіти з Сашком у Варшаві, бо мама, умоляю, їде в тріп. Мама, ну, прекрасна. Мама їде в тріп. І я розумію, що я теж хочу в 65 мати таку жагу до життя. І оце, власне, такий комплекс, який я з'явився в мене. Бо війна велика, вона прибрала всі комплекси, що були там про, там, можливо, вагу, про якісь сумніви в собі. Вона мене загортувала. У мене немає сумнівів в собі. Я знаю, що тепер я пройду крізь вогонь, стіну і будь-який пізд в житті.
Я це знаю. От всі ці комплекси, що були, вони пішли. У мене немає комплексу там поганої мами, поганої професіонала. Все от з чим я шкріблась по життю. Угу. Тому мені так хочеться от людей, яких я люблю і поважаю, сказати: «Ей, ні, припини, не треба, це все херня, про те, що ти, ну, непокоїшся, це все така херня». Але зараз якась жінка, якій 60, сидить і каже: «Те, що ти паришся про вік, це теж херня». Ну, розумієш? Кожному свій період. Три комплекси я, мабуть, що не назву. От, це те, що мене муляє, те, що я тобі зізналася зараз, і не тільки тобі, а всім. Получайте. Можливо, ще щось є. Є в мене комплекс, знаєш, який, Настя, бо мені це дійсно відгукується, що ти, я не можу радіти. Радість, коли ти її в себе впускаєш, а потім випускаєш, вона одразу трансформується в сум. Угу. Якби я так описувала цей стан свій, ніби і радість, все класно, а потім сум. Ніби воно в такій в банці, знаєш, як муха там літає, а потім от щось типу відкидається, бо там немає кисню. І я до кінця свого життя буду ненавидіти цих людей, які спричинили з нами такі психологічні злами. Бо це ненормально. Бо жінка, яка закохується, має радіти тому, що її освічилися, і вона хоче сказати так, і потім, облажившись внуками і дітьми, розповідати їм, як то було, чи як то, як то було, як я не можу з цим... Як то було? Ну що, ні, ну то... І все має бути в своєму сталому паттерні, природньому паттерні поведінки людини, яка проживає життя. В нас все отак набікрень в головах, бо ми не радіємо, щоб не зглазити радість, щоб не придати сум, щоб не зрадити печаль, ну, бо так щось не можна, там, тому що комусь якось. Це ми не викладаємо, це не можемо, про це не говоримо, бо... Оця тупість в голові, цей хаос і гармидер, який з'явився, він трохи задає мені ну, неприємних відчуттів, яких, можливо, я б назвала комплексом, але це ширше. Що у вас по комплексах, зірко? Я не зірка, я музикант. Почалося, добре. Тебе немає зіркової хвороби, ти не зривалася на Русіку, який не знав, як скласти тобі волосся. Все я, мене немає зіркових хвороб. Хто? Що? Та ти не маєш, звісно. Я... Тобі ніхто не скаже. Чи знаєш? Тобі не скаже ніхто. В тебе поруч коло, яке тобі не скаже. Заспокойся, ну, одразу. Ти сама це зрозумієш. Так, зараз я подумаю. 2-3 рази зірвеся на комусь, все. Це зіркова хвороба. Нормально. Всі люди так будуть думати. Ти будеш думати, що це виснаження, а люди одразу рознесуть, що в тебе зіркова хвороба. Так, ну, в мене інколи враження, що ми ніколи кудись не встигаємо. А ви з командою? Я і ми з командою. Що це за комплекс? Нормально. Угу. Все треба встигнути, встигнути пожити. Треба швидше все. Раніше в мене був комплекс, все я маю робити ідеально. Зараз мені пофіг. Типу, я роблю так, як я роблю. Та сама фігня, це так круто. Це з війною прибралося? Мені взагалі насрати. Те саме, абсолютно. От як вийшло, так вийшло. Боже, да, ну не подобається. Блін, круто, що все 30 років трапилося в людини. У мене в 40. Як я виглядаю, мені взагалі все подобається. Раніше там, типу, ну я сказала, так, коли я сіла, що це моя робоча, але насправді мені пофіг. Тому що в кліпах раніше я знімалася тільки цією стороною, тільки це все. Зараз, ну я просто... Мені подобається моє підборіддя, мені подобається, що в мене тут трошки волосики, що в мене там кривий, оця штука крива, мені навіть як, якось так, мені це класно. Мені подобається, як я відкриваю рот, мікрофон, я це дивлюсь, мені подобається, це дуже там природньо, раніше ми там щось там постійно муляли. Мені подобається, як я співаю, мені подобається, як я виглядаю, мені подобається, які люди поруч зі мною, типу, якось комплексів стало дуже мало. Якщо клас, оце радіти, от я радіти теж не можу, от може, якщо це комплекс. Це психологічний якийсь злам. Особливо, я коли так... я бачу якісь відоси з кимось, хто радіє, мене аж... Та що? Або хизується якимось прекрасним шаленим життям. Оце я взагалі я не сприймаю і не буду сприймати. Життя прекрасне і шалене, не хизуйтеся просто, не... Це просто тупо. Бо це може подивитися наш військовий,
і дивиться. І це причинить йому велику... Він засмутиться. Демотивацію. Біль. Можна скажу? Мені приносить це демотивацію. Вже. Я коли бачу, що люди, от хтось там... Коротше, раніше ми були всі як одне ціле. І це дуже відчувалося всередині. Я особисто відчувала це дуже сильно. Зараз враження, що всі почали займатися більш своїми справами. Всі донатять, всі допомагають. Але от якось так, немає такої. І в мене таке перше питання, а що тоді мені, про що мені сказати? Типа, що я не розумію, що тепер я маю сказати цим людям. Типу, я ж маю щось заспівати. І от зараз в мене вийде пісня, до речі, яка має назву «Бути простим». Це я хочу, головний меседж цієї пісні – це попуститися, перестати оце, знову з'являються якісь такі історії, там я бачу, хтось над ким, хтось вважає, що він крутіший від когось, чомусь, не зрозуміло чому, бо ну, просто так людині захотілося. І головний меседж цієї пісні, що простота є у всьому, її лише варто побачити. І спілкуватися з президентом і з жіночкою, яка прибирає той під'їзд, це однаково, це фірма. Простота є у всьому. Лиш варто побачити, лиш варто прибрати, віддачи свої гаджети. Це щастя, це клас, типу, бути простим до усього, до всіх. Це не означає там бути, там, не знаю, якимось неосвіченим або там тупим. Ні, просто от відкривати своє серце до всіх людей, не дивитися на їх якусь там статусність або ще щось. От, мені б хотілося, щоб ми дійсно, як на початку всього цього жаху, були от якось всі одне за одного. Бо це дуже підтримує. Більше. Ми і так одне за одного, але не так сильно. Так, і я сумую за тим відчуттям єдності, що ніби вся країна взялася за руки. Так. Всі. Я за 22-й рік обійняла стільки людей, скільки не обіймала я все теж. Своє життя. Ти просто зустрічав людей, і обіймав, як найрідніших. Так. І це давало сили. Дуже. За кордоном зараз так теж є, коли в нас концерти. Але, на жаль, за кордоном концертів стає все менше. Так. Бо виїхали вже просто всі, і просто не мають люди грошей, щоб допомагати, щоб кидати ці донати, щоб приходити. І це теж сумно. От. Останнє питання, шановна гостя екзамену. Останнє? Ми можемо ще посидіти, але я думаю, що нам треба поговорити і про це. Що я не можу пробачити батькові? Я зараз не буду це розповідати. У мене є історія моєї родини, яка змінила моє життя в 22 роки повністю, бо я про дещо дізналась. Але я вважаю, що мені не вистачало дуже сильно батьківського, просто його, ну, типу, любові, підтримки. І для дівчинки це дуже і дуже потрібно було. І мені здається, що мені нема на що там ображатися на нього. Просто мені здається, що я не якась там, хоча, ну, це, коротше, це щось не зі мною не так, це щось не так з ним, це 100%. І тому я не можу ображатися на людину, якщо в неї щось не так. І вона не розуміє, чому вона має спілкуватися зі своєю дитиною, в принципі. І останній раз ти спілкувалася з ним?
під час твого виступу в «Голосі» він тобі сказав, що ти його зганьбила? Він передав це через якихось друзів. Я з ним бачилась, коли він приїхав просити розлучення у моєї мами. Моя мама тоді була заміжня за іншим чоловіком. І мама сказала, зроби Настю громадянкою Америки, і тоді я тобі дам розлучення. Вона дала, і він поїхав, і більше ми його не бачили. Мені було тоді років 13. Mm-hmm. От, в 16 років мама мені передала у табір подарунок від тата. Ну, звісно, що це не подарунок від тата, типа iPad мені мама, iPod. Музику слухати так. Мама мені купила, типа це тобі тата передав, тато передав. Мама завжди казала про тато все хороше. З самого дитинства, як вона думає, його чекала 9 що? Років. У мене, я пам'ятаю, було один раз така сильна істерика. Він вже дуже високий, 2 метри зросту. І була якась його футболка стара, ми знайшли, я її вділа. І мені було рочків 6-7. Я просто походила така спочатку. Мені було дуже весело. Я така була щаслива. А потім я просто ридала 7 годин. Мене мама не могла заспокоїти. Чого? Ну, чому він нас покинув? Чому він не з нами? Чому він нас не любить? Він мене не любить. Чому він мене не любить? Я за ним сумую. Він поганий. Він погано вчинив. Чому він не з нами? Тобто це була максимальна істерика. Я себе відчувала інколи реально ущербною. Ну, коли усіх приходили батьки, там, знаєш, там тато, мама, а в мене тільки мама завжди. І трошки в мене оце з дитинства була така, був такий біль. Наразі, через те, що я знаю нову інформацію, я, мені взагалі пофіг. А чому не хочеш розказати? Ну, бо ця історія не тільки моя, а й мами. Мабуть, що вона зрозуміла, що 9 років очікування були марними, тому що там було вже зовсім своє життя. Мама цього не знала. Вона дізналась про це дуже там згодом вже. І це треш. Та, він навіть нас не чекав. Хоча ми думали, що він нас чекає. Ну, типу. Це взагалі. Моя мама була старша його на 9 років і... Там мама папи була настільки проти цього шлюбу, настільки вона заважала, як тільки могла. Ну, там просто жахіття було. Хоча я вважаю, що в них могло скластися класне кохання. Але там було нереально це щось побудувати, бо там просто він кохав маму. А вона кохала його теж дуже сильно. Я знаю, що це, мабуть, було справжнє, єдине і останнє кохання моєї мами. Зараз буду плакати. Мені так здається, тому що вона постійно, навіть, ну вже ні, але часто там, якщо бачила якогось знайомих, ну як там Олег? Типу, ця людина її образила, кинула, типу, поняла? Стільки всього, а вона все одно питає. І я розумію, що, ну, мами є й досі почуття якісь. Можливо, погані вже, але вони є. От. Ну, тому що, не знаю, вони були гарні разом. Такі прям красиві. Такі, як от... Мами, 5-й розмір грудей, така талія, вона така вся цей. Він 2 метри зросту, такі вони закохані, так все класно. Але нічого, це теж якийсь шлях моєї мами. І вона його пройшла дуже гідно. Вона стала дуже сильною жінкою. Вона мене виховала також дуже сильною. Але водночас і такою щирою, такою відкритою до світу, доброю, допомагаючою. Тобто не злою, я маю на увазі. Ця сила в чомусь іншому. Типу, моя мама теж, вона допомагає і допомагала просто постійно і всім. Як і моя бабуся, в принципі. Тому я вважаю, що це її якийсь такий досвід. І вона його класно дуже пройшла в своєму житті. От. І я її дуже люблю. Це людина, яка... Є і моїм другом, моєю сестрою, і моєю мамою. Я можу їй розповісти все, навіть якісь інтимні історії, подробиці. Я можу розповісти цій жінці все. Вона все зрозуміє. Її обожнюють всі мої друзі. Вона готує найсмачніше в світі. І
Дуже люблю. І сумую. Коли ви побачитесь? Не скоро. Ну, я приїжджала ж на... Коли я приїжджала? На свій день народження до неї. Пообіцяла на два дні. Я там репетирувала, проганяла кліп. В коридорі просто іспанці. Так от. Мама в мене дуже класна. Жінка. Прям дуже супер. Так само, як і була бабуся. Треба ще тепер про маму написати пісню. Про те, що це про Боже, бабусю є. Я думаю, вона буде дуже щаслива. А з бабусею, з мамою тата, ти не спілкуєшся також. Немає цієї сторони в твоєму житті. Якщо так складеться доля, що ви одного разу побачитеся і опинитеся один перед одним, що єдине ти в нього запитаєш чи скажеш? І що, як справи? Да, думаєш так? Так. Як діла? Якось так. Хотіла б цю зустріч? Ні. Взагалі ні. Чого ти боїшся сьогодні? Померти. Дуже боюсь померти. Але потім така Настя, ну, типу, навіть якщо ти помреш, типу, ну це ж не буде там боляче. Ти можеш так зразу, типу, хик, і типу. Ну, коротше, я постійно це. Ну, раніше у мене такого не було. Прям от такого сильного. Померти, бо це буде кінець життя, а ти ще молода, чи померти від просто ракети? Страшно. Так, типу, ні, просто страшно це відчути, типу. От. Так, від ракети. Або там від ламка, або там від чогось ще. Ну, коротше. Але сфокусовано все на ракеті. Майже все. І спускаєшся в укриття в кожну тривогу. Так. Боюся якихось психологічних захворювань. Mm-hmm. Тому що, типу, в мене, ну я ж кажу, коли я дуже сильно перевтомлена, в мене починається. Якісь думки, мені здається, що хтось є в кімнаті, що я не можу спати. Це психічні розлади. Психічні тому розлади. От я тобі дала телефон, ходи. Добре. Поняла, коли я дуже втомлююсь, вона загострюється. Психотерапію, звісно, це все лікується, це всьому-всьому можна протидіяти, це все відкликається назад, все буде добре, лише не запускається, якщо боїшся. Тоді й не помреш. Бачиш? Будеш жити до 120 років. Угу. Бо тобі є що вже розказати онукам. А скільки пісень тобі ще треба написати? Якщо ти пишеш раз на 5 днів пісню, то з його купа. Добре, Маш. Я буду чекати на твій концерт. Дякую. Буду чекати на радість в твоїх очах, бо приводів родити в тебе купа. Я не хочу закінчувати. Не хочеш закінчувати? Давай. Які твої творчі плани в житті? Божня просто. Ну, не буду. А, можна? Так. Бульк. Так. Я хочу подарувати свою хустинку тобі. Це мій мерч. Твоя хустинка? Ну, так, в мене навіть і мерч. Навіть відкривати не хочеться, так красиво. І там, ну, подивишся. Біля серця. Боже, вона пахне. Тільки, тут не біля серця, тут тебе собі. О, вона якраз під твій цей нарядик підходить. Кайф! Я оберемок, як оберемок квітів. Так. А ти будеш, у нас буде весілля? З тобою? З твоїм весіллям. Чи було вже? Ні, буде. Ми плануємо, коли це буде доречно. А ти будеш як ненормально співати? Бо всі співачки співають на своїх весіллях. Звісно, я буду спішу. Ти будеш співати? Так. От, на цей сольник я прийду. Я буду співати. Я запрошую Марію. Дякую тобі за подарунок. Я придумаю, що подарувати тобі у відповідь. Не треба. Не треба. Тоді чекаю на концерт. Я буду в фан-зоні співати всі твої пісні на пам'ять, бо вони вже з язика злітають. Дякую дуже. Дякую тобі. Я можу лише повторити слова Святослава. Залишайся такою, як ти є. І весь свій досвід трансформуй свої пісні. Вони в тебе неймовірні. Дякую.
Дякую. Ще знаєш, що хотіла просто розповісти? Швиденько, що це ніхто не знає, що Діма, який мій директор, що ми зустрічались разом, і він був довго моїм хлопцем. Та всі це знають, ти сказала це у Решетника. А, все, угу. До побачення. Давай, я готуюся до програм. Ти неймовірна. Дякую.